По Запорізькій області ворог активно йде в атаку, проводить наступальні дії під прикриттям артилерії своєї. Здебільшого зараз працює артилерія в силу певних погодних обставин. Також їхні десантно-штурмові підрозділи і спецпризначенці під прикриттям бронетехніки ходять в піхотні атаки, намагаються вибити наших хлопців з тих позицій, які вони наразі займають, і які вони, я маю на увазі українські воїни, відбили у росіян в ході наступальних дій в другій половині 23-го року. Росіяни, плюс до того, вони застосовують свою авіацію. Тут працює 11-та військово-повітряна армія росіян. Вони проводять, скидають бомби, намагаються знайти місця скупчення наших побратимів або броньованої техніки. І плюс вони активно ведуть розвідку, намагаючись, ну я ж кажу, все це пов'язано з тим, що вони проводять наступальні дії, намагаються зараз зрізати ті території, які вони втратили під час активних бойових дій за крайні місяці. Пане Костянтине, російські війська завжди намагаються знайти слабкі місця в обороні сил оборони України, накриваючи українські позиції артилерійським вогнем. Про дрони ви згадували. І окрім артилерії, наскільки активно працюють і росіяни використовують танки, тому що ми спілкувалися з одним з військовослужбовців, що вони цю техніку використовують не тільки під час наступальних операцій, але ці танки окопують в ґрунт і використовують їх відповідно як замінник артилерії і б'ють по позиціях українських військових. Да, в принципі, тут така ж сама ситуація. Вони ховають їх десь там по посадкам і використовують просто, як грубо кажучи, як артилерійські установки для обстрілів. І знову ж таки, ми маємо розуміти, що, зокрема, тут на Запорізькому напрямку росіян танчики різноманітні. Від всякої рухляді типу Т-55 до сучасних Т-80, які пройшли модернізацію, які обладнані високоточними пристроями і в тому числі приладами нічного бачення. Стару рухлядь вони здебільшого так і використовують як артилерійські установки, ну а більш сучасні модернізовані танки використовують під час наступальних дій на позиції наших побратимів. І знову ж таки, якщо говоримо ми про танки, то ті, які зараз сучасні, заходять сюди до росіян або ремонтуються в їхніх цих ремонтно-відновлювальних базах, то вони вже обладнані і захистом від наших дронів. Тобто росіяни зробили висновки від якісної роботи українських безпілотних літальних апаратів. Пане Костянтине, про активність наступальних дій. Раніше кількість бойових зіткнень, якщо говорити про схід нашої країни, коливалася в середньому від 10 до 20. Які ваші спостереження саме на Запорізькому напрямку? Скільки разів на день окупанти намагаються вчинити наступальні дії? І також, коли саме здебільшого, тому що раніше окупанти дуже полюбляли і вночі пробиратися на українські позиції, але за рахунок тепловізійних дронів з такими прицілами вдавалося виявляти вчасно окупантів. Ну, давайте так. Воно нерівномірна кількість штурмів. Тут на Запорізькому напрямку не менше 5 на добу. Ми маємо розуміти, і це під нестихаючий гул артилерії. Вони по ночам шаряться їхні ДРГ, працюють їхні снайпери, спецпризначенці, їхні розвідники намагаються влазити, і вони десь близько півночі заряджають град і потім починають працювати по позиціях українських сил оборони. Пане Костянтине, якщо говорити про активність російської авіації, про використання керованих авіаційних бомб, також НУРСів, наскільки почастішали виліти росіян? І так само, чи не бояться вони підлітати ближче до лінії зіткнення? Зрозуміло, що вони не залітають в повітряний простір, контрольований нашою українською стороною, але все ж таки після тих випадків збиття літаків на нашій українській території, чи намагаються обережніше поводитися у повітрі?
Да, вони декілька разів на день проводять скидання бомб. Працюють вони за 50-60, іноді 70 кілометрів від лінії зіткнення, убезпечуючи свої літаки, тому що вони в 22-му, 23-му році втратили доволі таки суттєву кількість своїх літаків тут на Запорізькому напрямку. Тому вони, звісно, бережуть свою техніку, чого не скажеш по людях. Ну і знову ж таки, як показує досвід, то в принципі вони скидають, намагаючись або бити по скупченнях техніки, або по логістиці чи інфраструктурі, а здебільшого виходить так, що вони потрапляють по житлових будинках або по будівлях, які не несуть під собою жодного військового навантаження. Це можуть бути якісь там лікарні, фельдшерські пункти, багатоповерхові будинки, де немає там нічого військового, крім того, що вони стоять в зоні бойових дій. Ну і плюс ми ж маємо розуміти, що неодноразово вже були випадки, коли коригувальниками цих же самих бомбометань виступали якісь місцеві ждуни. Ви ж бачили, що спецслужби висікали всіх цих людей, які цих покидьків, точніше, які живуть на підконтрольній Україні території, передають дані туди росіянам для того, щоб вони скоювали свої військові злочини.